Львівщина – одна з найбідніших областей України, тому торгівці людьми вивозять дівчат у якості повій. Серед найпопулярніших напрямків – Німеччина, Арабські Емірати, Польща, Чехія, Туреччина. Багато з них їдуть і до Києва. Найчастіше вербують чернігівок із неблагополучних родин. За рік уже відкрито 13 кримінальних справ. Це ті групи торгівців, яких вдалося затримати під час спроби вивезти українок. Якщо заробітчанка таки потрапила за кордон, то після повернення вона навряд чи зможе щось довести. Адже задокументувати злочин неможливо через те, що він стався за кордоном, а вербування відбулося через інтернет. Це могли бути як об'яви, так і просто дописи на сторінках у соцмережах. Це може бути замовник на дівчат з Німеччини, який буде там і знаходитись. Дівчини можуть з ним переписуватися, отримувати пропозиції на великі гроші, на 5-10 тисяч євро та інше. І тобто ця дівчина, вона виїжджає до Німеччини, а там же, як складається її судьба, вже може бути як вгодно. Тому що контракт з нею не заключається, однозначно її обманюють, і обіцяних грошей вона не отримує. Та за словами поліціянтів, на теренах Чернігівщини послуги повій мають здебільшого характер звідництва. За законодавством їх трактують як адміністративне порушення, штраф за яке становить у межах 100 гривень. Тобто там таксист привіз там дві дівчини, там, що дівчина привела там дві дівчини, там, чи три подружки поселилися в квартирі там, та надають послуги. На території області такі факти виявляються. Люди притягуються до відповідальності, але, як от привести приклад, це остання у нас така особа, це мати троїх дітей, яка проживала в дачних будинках разом з дітьми. І тут треба розуміти, що якщо людині нікуди діватися, це єдина спроба покормити дітей, то це вже інша справа. Чернігівці по-різному ставляться до подібного явища у місті. Одні кажуть, що проституцію потрібно легалізувати, другі категорично проти такого виду діяльності. К этим вещам я вообще отношусь очень отрицательно. Я считаю, ячейка общества и, наверное, это семья. Если крепкие семьи, крепкая страна, а проституция так отвратительная. Мы воспитаны в другом, так что я, например, против этого. И так их хватает нелегальных. И вообще надо уважать, по-моему, женщин. А как это семья и прочее? По моему понятию, значит, семья как получается? Семья не существует. Не надо нам такого. Да, негативно и все. Ну, кто хочет, пускай в Голландию слетает. Пускай лучше работают на государство и платят налоги, чем просто так как-то где-то трудятся. Это их работа. Правильно? Пусть пускай найдет бюджет лучше, да? Чем? Да. Бюджет города, как у нас, например. Однак часто проституція межує із шахрайством. На сайтах оголошень чернігівцям пропонують послуги повій, які насправді фейкові. Об'яви з аналогічним змістом можуть з'являтися у декількох містах України одночасно. У поліції кажуть, що заяв від ошуканих такими шахраями вони хоч греблю гати. Зловмисники призначають зустріч у найбільш людних місцях Чернігова та просять заздалегідь переказати кошти на рахунок. Це може сума бути 400 гривень, 500 гривень, 1000 гривень. Був у нас один заявник, який 13 разів по 1000 гривень перевів. Тобто, ну, різні люди, якби. І суть яка? Після того, як людина ці гроші перекинула, вже дзвінок обривається, з ним не спілкується. Натомість салони, які надають послуги з еротичного масажу, здебільшого саме ними обмежуються. Найчастіше поліцейські можуть лише скласти протокол про адміністративне порушення. Адже єдине, в чому можна їх звинуватити, згідно з законодавством, це те, що співробітниці не мають медичної освіти. Але якщо експертиза доведе наявність статевого акту, то це вже трактуватиметься як проституція.